Аби територія біля водойми мала статус пляжу, а відтак там дозволялось купатись, потрібно виконати низку вимог, у першу чергу щодо якості води. А за безпекою на воді незмінно пильнують рятувальники. В місті на сьогоднішній день організовано 6 місць відпочинку возле води, в тому числі один об'єкт отримав статус пляжу. Це пляж на ріці Інгулес в парку імені газета «Правда». Крім цього місця є ще 5 місць відпочинку возле води, де купання запрещено. К сожалению, показатели воды в городе Кривом Роге на этих объектах не соответствуют тем нормам, которые предъявляет санэпидстанция. Пляжи организованы по своей инфраструктуре, есть все необходимое, но вода не соответствует, там нет спасателей и, соответственно, там везде развешаны таблички о том, что купаться запрещено. Але знехтувати приписом доволі просто. Спека чи алкоголь небо як підігрівають і без того розгорячілі тіла. А от тільки хто прийде на допомогу у разі лиха? У заборонених для купання місцях рятувальників немає. Тому варто вчергове нагадати елементарні правила, які рятують життя. Раз місце не призначено для купання, у воду – зась. У стані алкогольного сп'яніння будь-які купання заборонені. Не слід стрибати з мостів чи інших возвишень, адже можна не вберегтись від переломів. А для свідомих громадян, які занурюються у воду там, де слід, теж є прості поради. Рекомендованою температурою для купання є температура 21 градус. Це температура води. Температура окружаючого повітря – 25-26 градусів. От на сьогоднішній день це, вроді, все відповідає. Но каждый человек, каждый организм каждого человека, он по-своему подготовлен. Для кого-то не является стрессом переход с температуры тела 36 в температуру 21. Для многих же это является стрессовым состоянием. Поэтому мы рекомендуем по прибытию на пляж немножко побыть на свежем воздухе, зайти до пояса, до колен, привыкнуть к воде, произвести водные процедуры путем обмакивания тела и только после этого заходить в воду. Нахождение в воде рекомендовано 15-20 минут. Мы не рекомендуем заходить в воду людям, которые приняли пищу. Раптова судома – найчастіша причина, чому люди починають тонути. Є беззаперечний принцип – підпливати до потопаючого лише зі спини, щоб людина в паніці не почала топити свого рятувальника. Але перш за все слід заспокоїтись. І хоч звучить це дещо абсурдно, саме паніка є каталізатором неминучого. Перше – старатися, наскільки це можливо, не втрачати самообладання і не панікувати. Попитатися, якщо є можливість, кричати, тому що бувають такі випадки, коли чоловік просто його спазм схватує, і він, в общем-то, тільки руками маше. Постаратися, якщо це можливо, позвати на допомогу, не панікувати, старатися як можна активніше працювати руками, ногами і плити в направлении берега. Других советов здесь просто нет. Если же, говорю, вы видите, что человек тонет, уверенный в своих силах, подплывайте сзади, хватайте в районе грудной клетки и пытайтесь человека вытащить на берег. Вода – джерело життя, і у спеку переконуєшся в цьому неабияк. І щоб життєдайна сила не перетворилась на смертоносну, прості правила і сумлінність – незмінні атрибути відпочивальника.